Ми раді повідомити вам, що наш проєкт «Центр розвитку туризму Долинщини» завершився 20 січня. Він фінансувався урядом Канади через Федерацію канадських муніципалітетів, проєкт «Проміс». Ми втілювали цей проєкт з лютого місяця минулого року до січня цього року. На базі музею створювався центр туризму, який, ми сподіваємося, стане туристичним хабом для представників малого і середнього бізнесу. Вони зможуть тут домовлятися про якісь спільні продукти, черпати ідеї, видумувати креативний продукт. Ми сподіваємося, що центр стане в нагоді туристам. Вони прийдуть, отримають всю інформацію про архітектурних пам'ятках, про туристичні маршрути, про історичні будівлі і інші цікаві речі, а також готелі, заклади харчування. Центр туризму подбав про маломобільні групи населення. Ми створили у внутрішньому приміщенні музею пандус, у нас вже є назовні, і також туалетну кімнату, де буде зручно людям з обмеженими можливостями. І також батькам з немовлятами, де передбачено створення пленарного столику. Ви побачите оновлену експозицію також музею. Ми відкрили сіль долини. У нас також є інтерактивний експонат, де розповідається про солевидобування. Стенди, де ви дізнаєтеся цікаву інформацію. Є інформаційний кіоск, де зможна дістати всю туристичну інформацію, зібрану в одному місці. Також у нас є чудовий оновлений магазин сувенірної продукції і музейної продукції, де продаватимуться і вже продаються книги музею, які видаються близько 11 років. У нас також запрацював дегустаційно-демонстраційний зал. Там будуть представлені виробники крафтові, які пропонуватимуть свої продукти харчування. Якщо ви маєте щось цікаве, джеми, м'ясні страви чи інші речі, меди, сири, ви також можете долучитися і в якісь певні дні демонструвати свої продукти харчування. І також ми запрошуємо до співпраці всіх крафтових виробників сувенірної продукції. Якщо ви робите руками вишивку, ляльки чи якісь інші речі, прикраси, наприклад, ви можете також завітати до музею і реалізовувати свою продукцію. Ми запрошуємо вас, місто Долина Чорновола 2А. Зараз ми в пошуку фінансування для того, щоб обладнати наші нафтові стенди. Ми хочемо зробити їх інтерактивними, щоб ви прийшли і побачили не тільки сам стенд нерухомий, але також як видобувалася нафта на наших теренах. Також я раджу зайти на сайт музею новий, оновлений, з доменом boykomuseum.com і переглянути там нашу 3D-віртуальну екскурсію музеєм та центром.